звертаємося до вас за допомогою. Нам було дуже страшно в цей час, коли надійшли російська техніка, російські війська. Дуже було шумно, діти дуже боялися. Це було дуже страшно. Дуже летіли ракети, вибухи були везде. Це дуже було страшно. Будь ласка, допоможіть нам цій допомозі. Змінилось наше життя, що ми в апрелі місяці змогли втікти від тої війни страшної, переїхати до найближче до западу, де було тихо. Маю на увазі, де трошки могли дітки просто не так боятися, бо летіли над хатами, це було дуже, стріляли, просто попадали везде. Працювати ми не працювали ніде, тому що я маю двох діток. Один в мене є до 3 років, вже нам повиповнилось 3. Але ми ще як переїжджали, не було нам 3, і на роботі я не працювала. Моїм діткам 3 рочки і 9 рочків. Маю 2 хлопчиків, виховую 1, одинока мати, малозабезпечена родина. Мама, мене не видно. Дуже нам тяжко, мама, не вистачає коштів на лікування. Старший хлопчик лікується у врача в Лора. Маємо хронічне захворювання. Допомоги ми майже не отримували. Ми могли отримати допомогу ще як тільки перемістилися з Харківської області. В апрелі місяці оформлювали допомогу, але це було ще по весні. Зараз нам не вистачає коштів. Живемо в недобудованому будинку. Немає за що жити. Будь ласка, допоможіть нам. На дрова, немає чим топити. Нам потрібно купити ці дрова, щоб було тепло нашим діткам. Майбутнє, хочу, щоб наші дітки були в безпеці і прекратилася якнайшвидше ця війна. Тому що розруйновано багато домівок, багато діток перелякалися від цього всього і дуже тяжко зараз жити. Я вам дуже вдячна за вашу допомогу та підтримку. Будь ласка, якщо зможете, допоможіть нашій родині, тим людям, які нуждаються в цій вашій допомозі. Дай вам Бог здоров'я, дякуємо вам велике.